по грі. Ми розуміли зразу, що нам буде важко. Команда Волинь, я рахую, навіть при всіх останніх невдачах, дуже хороша. І ще коли ми вдома грали, ну, в принципі, була в Миколаєві, я думаю, практично, ну, по крайній мірі, ми не уступали. І десь забитий гол на 75-й хвилині нас чуть-чуть зламав, ну і потім додатковий, другий, програли 2-0. І зрозуміло було, що буде на виїзді Луцьку грати дуже важко. Ну, особих ілюзій ми не... Ну, приїхали. Ми давно хотіли зіграти в два нападаючих. І сьогодні вирішили попробувати. Цікаво було спочатку гри. Я рахую, достатньо моментів гольових, щоб забити, ну, по крайній мірі, два гола. Ну, зрозуміло, не забили. Пішла оборотка. Пропустили. За, я думаю, десь своїх індивідуальних помилок. Десь видно, не всі футболісти наші змогли перебороти, я думаю, можливо, не страх, но чуть-чуть такий мандраж перед командою прем'єр-ліги. Ну і зрозуміло, що футбол прем'єр-ліги, він чуть бистріше. Бистріше треба думати, бистріше треба приймати рішення, бистріше працювати з м'ячом. Ну, в принципі, до команди претензій нема. Хлопці грали, старались. В деяких епізодах досить непогано виходили, навіть один на один з воротарем. Команда в нас молода, їй всього-навсього 3 місяці. Ну і арбітри, я рахую, на таку гру повинні бути більш кваліфіковані. Не хочу жалітися, але я думаю, залишити нас в 10-м при рахунку 3-0 на полі з такою командою, зрозуміло було, що гра вже закінчена. Так, були шанси, я думаю, і моменти голові для того, щоб хоча б м'яча 2 відіграти. Ну, вийшло так, як вийшло. Дякую. Ваші питання? Руслан, скажіть, 4 виходи один на один і жодного не реалізували. Як ви думаєте, змінився малюнок, як ви хоч забили один чи другий? Ну, я думаю, додало би хлопцям чуть-чуть наснаги, я думаю, вони би ще більше побіжали. І що цікаво, що у нас і в першій лізі ми граємо в чемпіонаті, у нас також в кожній грі 7-8 приблизно таких гольових моментів. Ми теж їх дуже погано реалізовуємо. Буває, нас прорве, ми забиваємо 3-4. А буває, не йде. І... Ну, тут же, бачите, тут команду можна більш-менш зробити за 3 місяці, а індивідуально навчити забивати голи, я думаю, це важко за такий короткий термін.